Пропонується внести зміни до порядку здійснення габаритно-вагового контролю та справляння плати за проїзд автомобільними дорогами загального користування, транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів, вагові та або габаритні параметри яких перевищують нормативні. Проект постанови розроблено з метою уніфікації визначення габаритно-вагового контролю та спрощення процедури його здійснення. Зокрема, уніфіковано термін габаритно-ваговий контроль шляхом виключення визначення деяких видів контролю, які дублюють не один. Узгоджено процедури здійснення габаритно-вагового контролю, а також надано водієві, які здійснює міжнародні перевезення вантажів, можливість застосовувати міжнародний сертифікат зважування, у разі пред'явлення якого контролюючим органам ваговий контроль транспортного засобу не здійснюватиметься. Крім того, на вимогу представників бізнес-середовища врегульовано питання перевезення автомобільними дорогами загального користування, швидкопсувних вантажів, а також тварин у денну пору доби під час підвищення температури повітря вище, ніж 28 градусів Цельсія. Таким чином, прийняття цих змін суттєво оптимізує процедуру контролю, уникнуть дублювання функцій Укравтодору та Трансбезпеки і посилить контроль за проїздом великогових та великогабаритних транспортних засобів автомобільними дорогами загального користування. По законодавству в парламенті, я би дуже просив, щоб уряд теж підтримав ті закони, які є вже в українському парламенті щодо суворішого контролю за перевантаженнями на українських дорогах. Ми пропонуємо поширити відповідальність не лише на перевізника, на власника, відправника та отримувача вантажу. Різко підняти штрафи. Ми повинні жорстоко за це карати, коли руйнуються дороги. В наступному році буде у нас фактично більше 100 мобільних станцій габаритно-вагового контролю, і сподіваємося, що разом з європейськими партнерами ми зможемо збудувати ще 15 стаціонарних автоматизованих станцій.